Кожна друга маршрутка 11-го, 27-го і 30-го маршрутів, загалом це половина із 28 автобусів, від кооперативного у Підгороднє їздить щодві, 2,5 хвилини вже більше тижня. Це зробили, каже Ігор Мединський, аби тернополяни перед поминальним днем могли без проблем добратись до могил рідних і прибрати там. На 1 листопада автобусів не додаватимуть. Як свідчить досвід попередніх років, цього має вистачити, каже начальник міського управління транспорту. Але на один день додадуть цілий маршрут – центр Підгороднє. Цей маршрут пролягатиме вулицею Острозького у Тернополі, попри універмаг до кооперативного коледжу, прямо на Підгороднє і назад. Автобусів на Миколинецький цвинтар, а біля нього їздять маршрутки номер 5, 8, 18, 31, не додаватимуть. Обидва цвинтарі Тернополя до поминального дня підготували й комунальники. Прибрали територію, встановили максимальну кількість контейнерних майданчиків для того, щоб могли наші люди сміття виносити. Також хотів би сказати, що на кладовищі в Підгородньому раніше було дві ділянки, де люди могли набирати воду, і стареньким людям особливо було важко через ціле кладовище нести воду, тому ми врахували їхні побажання, зробили розводку таким чином, що сьогодні в кожному кінці кладовища в 6 місцях можна набрати ту воду. Я вважаю, що це для зручності наших людей. Тобто сьогодні ще на кладовищі на Миколинецькому поточний асфальтується центральна алея, тому що там були такі вибоїни.